Привіт усім! Вітаємо у черговому випуску програми «Тінейдж Простір». На календарі остання неділя лютого. А це означає, що весна вже близько. Та й перетік нових сил і наснаги не за горами. Тож буде мудрим рішенням використати цей період із максимальною ефективністю. Приміром, пошукати у собі якісь нові приховані таланти, адже їх багато не буває. Талановита людина талановита в усьому. За що б вона не бралася, які вершини не намагалася підкорити, їй усе під силу. Те саме стосується і нашого героя. Знайомтесь, Михайло Наумець. Йому під силу і малювання, і флористика, і паперове моделювання. Словом, на усі руки майстер. А все почалося ще з раннього дитинства. Згадуючи своє дитинство, я почав малювати досить давно. Починав, звичайно, з тварин різноманітних, потім вже малював і техніку, і автомобілі. Тоді з'явилася і любов до ліплення з пластиліну. Пізніше почав ходити в підлітковий клуб «Фантазія» і займатися флористикою. Художню школу я, на жаль, не відвідував. Це мене все само собою, так би мовити, розвивалося. Попри розмаїття робіт у дитинстві, своїм першим серйозним доробком хлопець вважає портрет Анджеліни Джолі. Саме з нього почалася низка чудових портретів, натюрмортів та пейзажів. Тоді я вперше намалював Анджеліну Джолі. Це був мій перший портрет, перші такі спроби. З цього мені сподобався цей напрям і вже далі я почав в цьому напрямку розвиватися. Як то кажуть, пішло-поїхало. Різноманітні матеріали, ідеї та техніки виконання – усі вони поступово з'являлися у голові юного митця. У мене тут можете побачити багато технік. Це, по-перше, і графіка. Я люблю малювати і в олівці, і в туші. Також там є роботи і кульковою ручкою. Я також люблю малювати і в акварелі. Також є деякі роботи, і зроблені кольоровими олівцями. Тут і сангіна є, різноманітні матеріали. Я відкрив для себе нову техніку. Новий матеріал – це пастель. І після цього мені дуже сподобалося малювати в цій техніці. І після того з'явилося дуже багато нових картин. Сюжети світлин – це архітектурні пам'ятки нашої та сусідніх областей, різноманітні тварини та відомі особистості. Однак найбільше зацікавлення, як зізнається хлопець, викликають саме останні. Адже усім цікаво, чому саме ці зірки удостоїлись портрета. Ну, це питання таке часте. Моделі для своїх портретів я не підбираю, от сподобався мені хтось, чи послухав якусь, наприклад, чи пісню, чи переглянув якийсь фільм, і мені захотілося. Поруч із малюванням у творчій жилі юнака мирно співіснує й паперове моделювання. Заняття клопітке, проте захоплююче. Воно полягає у створенні паперових моделей літаків, кораблів, підводних човнів, словом, будь-чого, що можна назвати технікою. Як будь-який хлопець з дитинства захоплювався технікою. Ще, що спонукало мене до малювання, стало таким моделювання, стало поштовхом, це старі підписки журналів «Юний технік», які я знайшов у дідуся. Там я знаходив розгортки до простих моделей, вже починав щось вирізати, склеювати, перебувати через копірувальний папір, моделювати щось в своїй першій моделі. А вже пізніше це мені дуже сподобалося, і я займався вже цим більш серйозніше. В подальшому. Це стало моїм хобі. Головним інструментом захоплення є залізні нерви, а основним матеріалом – папір та картон. Це все робиться з паперу і картону. Це найголовніші матеріали. Перші свої моделі я робив закресленнями просто. Тобто були в мене вигляди спереду, збоку, зверху, і я розбивав їх. Спочатку робив каркас, розбивав на площини, як це все має бути, потім обшивав папером, там фарбував.
Щоб створити хоча б одну модель, доведеться неабияк потрудитись. Проте справжнього фаната своєї справи нічим не злякати. У колекції хлопця майже 20 екземплярів, серед яких і американський винищувач, і японський мотоцикл, навіть популярний робот Бамблбі із кінофільму «Трансформери». Сходив на першу частину, захопився цим всім, всіми рухомими роботами, трансформаціями, і захотів зробити собі. Робота я зробив літом, часу мене було вдосталь, і я зробив його за 3 тижні, майже кожен день робив. Однак наймасштабнішою та найбільш трудоємкою роботою є не Бамблбі, а привид Атлантичного океану – корабель-легенда «Титанік». Тільки уявіть, щоб створити такий макет, вам доведеться підготувати та склеїти докупи більше 1000 дрібних частинок. «Титанік», свою найбільшу модель, я робив місяців 6-7. Тоді було і навчання, і канікули, пам'ятаю. Тобто по-різному я працював і ввечері, і вночі, коли був вільний час. Але я досить довго його робив, з зупинками, з перервами. Така клопітка робота нікого не залишає байдужим. Хочеться все покрутити та роздивитися. Проте, скільки ми б не розглядали моделі літаків та кораблів, головне – це перше враження. Вперше – це шок, навіть, бо я ще це все тримаю вдома. На стіні зробив собі такі полиці, підпорки, там і «Титанік» в мене стоїть, і «Курськ». Потім під стелею підвішені літаки, на шафі стоять інші моделі. Ну, я думаю, ви уявляєте, як це все виглядає, такий імпровізований музей у мене вдома. А поряд із моделями літаків та кораблів, портретами та пейзажами розмістилися і картини з природних матеріалів. Таке мистецтво називається флористикою, і основною його ідеєю є створення візерунків та аплікацій за допомогою природних матеріалів. Це називається флористика. Там використовується солома саме. Також є не тільки солома, а й картини з природнього матеріалу. Розумієте, там засушені квіти, листки та інший природний матеріал, кора з дерев, там з часнику, з кукурудзи, тобто різноманітний спектр матеріалів. Очевидно, що немає значення, скільки у нас вмінь та як старанно ми їх використовуємо. Головне – не зупинятися на півдорозі. Недарма кажуть, що головна ознака таланту – коли людина знає, чого вона хоче та йде до цього. Наполегливість – ця риса необхідна кожній людині. Особливо від її відсутності страждають люди творчі. Адже не кожному з них вистачить наснаги прокладати шлях до зірок. Інша справа – спортсмени. Загартовані, витривалі. Їм підкоряється будь-яка висота чи навантаження. Гиря – предмет специфічний, однак добре пізнаваний. Вважається, що перші екземпляри цього приладдя існували ще за часів Древньої Греції. Однак попри свою спортивну минувшину, тривалий час гирі були різновидом циркового мистецтва та атрибутом народних гулянь. Нині ж цей реквізит повернувся до свого спортивного коріння. Цього спорту не такі складні, як може здатися на перший погляд. Головне – за визначений час зробити якомога більше правильних поштовхів та ривків. Спочатку роблять це поштовх, двома руками роблять чоловіки, і дівчата роблять лише ривок. І тоді сумується сума поштовху і сума ривка. На виконання вправи дається 10 хвилин, але під час цих 10 хвилин відпочивати не дозволяється, ставити гирю не дозволяється. Так, завдання не з легких. Однак у не кожного покупця знайдеться свій товар. Тож і у гирьового спорту є свої фанати. Потрапив, як випадково так. Займаюся їм 4 роки. Секція була вдома по гирьовому спорту і вирішив скористатися ним піти. Подивитися, що, як і, ну, затягнувся. Перше, серйозно я почала займатися вже гирьовим спортом, це з вересня місяця. Це недовго, але вже маю власні досягнення, перший дорослий розряд. Скажете, що гирьовий спорт – це не дівчача справа? Можливо. Адже і вага чимала, і навантаження вистачає. Однак погодьтесь, як інколи хочеться зламати якийсь стереотип. Зацікавило насамперед те, що так, це не жіночий спорт, але всі знають, що наші українські жінки такі сильні духом і взагалі сильні.
Ну, побачила, сподобалося, вирішила попробувати, вийшло. Вправлятися з гирями потребує чималої уваги та концентрації, адже вага однієї гирі становить 16, 24 або 32 кілограми, відповідно до вагової категорії та статі. Тому вмикаємо уважність та обережність на максимум. Бо це гиря, може гиря вислизнути, впасти, ніхто від цього не застрахований. Гирьовий спорт є досить популярним у різних регіонах України. І наша область осторонь такої спортивної розваги теж не залишається. Більше того, зі свіжими силами крокує у новому році. Це змагання, яке ми проводимо вперше в цьому новому 2013 році. Скажімо так, наш маленький дебют. Але ми вирішили провести їх без пафосу в родинному сімейному колі лише гирьовиків. Це чемпіонат області з гирьового спорту серед юнаків та дівчат 95-й рік і молодші. Тобто будуть брати участь нові, зовсім молоді спортсмени. За результатами цих змагань стане зрозуміло, хто буде представляти нашу область на всеукраїнському, а можливо й на світовому рівні. А це вже не забавки. Саме сьогодні ми відбираємо тих, хто поїдуть на чемпіонат України. В майбутньому будуть виступати в Нікополі. В кінці лютого відбудеться чемпіонат України уже також 95-й рік і молодші, але це вже буде чемпіонат України, а не чемпіонат області. Тому не дивно, що усі прагнуть отримати омріяну путівку на чемпіонат. І хоч учасників не так і багато, однак приїхали вони зі всієї області. Тож дух конкуренції вирує у повітрі. Присутні в нас небагато, скажімо так, чоловік 60 і 10-15 чарівних половин – це дівчат. Це в нас і Сарни, і Дубно, і навіть Рокитно, вони завжди приймають участь. Звичайно, місто Рівне, без нього не обходиться ніяк. Суперниці саме в моїй ваговій категорії досить переважна більшість і все може статися. Конкуренція тут також доволі серйозна, не менше, як на Україні, на світі. Також мене добре буде конкуруватися з певними, таким як я. Постаратися на призові місця, щоб пройти відбір на Україну і також з України відбір, пройти в призових місцях і на світ також попасти. То що б там не казали, затяті критики, все ж гирьовому спорту в нашій області бути. А хочете посперечатися, тоді лише послухайте про досягнення наших юних спортсменів і вам усе стане зрозуміло. Виграв чемпіонат світу по юнакам та дівчатам у 2012 році Токмак в Запоріжжі по окремим правам, по поштовху і по ривку. Двох прав став перший і Україну виграв також. Маю друге місце, ну так, чемпіонка області, маю перший дорослий розряд і думаю, що буду продовжувати в такому ж дусі. А ще не варто забувати про людей науки. Адже поки хтось створює художні доробки чи ставить світові рекорди, наше майбутнє залишається у руках дослідників. У кожного із нас є свої захоплення. Хтось шаленіє від баскетболу, хтось захоплюється грою на гітарі, а хтось тільки шукає зручної нагоди, щоб обставитись книжками і документами і поринути у світ науки. Спраглі до навчання школярі – це окраса практично кожного класу. А от разом вони гуртуються у малій академії наук, такій собі території обдарованої молоді. У нас в цьому році зареєстровано 1100 учасників. Тобто це учасники, це гуртківці Малої академії наук. Ми організуємо свою роботу не тільки на базі міста Рівного, а на базі районів, де є провідні фахові спеціалісти, які можуть організувати ту чи іншу діяльність. По статистиці районів ми маємо порядка більше 2000 дітей, які займаються в гуртках та відділеннях Малої академії наук. А це вам не жарти. На вибір майбутніх Ейнштейнів та Аристотелів є низка технічних, астрономічних, філологічних та інших галузей. Всього понад 56 секцій. Малочисельні секції, відділення технічних наук нас в цьому році порадило, тому що збільшилось на пару десятків учасників. Збільшилася кількість відділення комп'ютерних наук, це у нас малочисельні відділення. Загалом дуже потужно і сильно розвивається, динамічно розвивається напрямок хіміко-біологічний, напрямок історико-географічний. Оце такі відділення, які постійно потужні. Кожен із відділень дуже гарно себе представляє.
Кожен манівець старанно вивчає свою сферу, щоб гідно представити її на різноманітних конкурсах. Та й коли випаде така нагода, чому б не показати, хто на що здатний. Тому й другий етап конкурсу захисту робіт викликав справжній фурор. Це обласний конкурс «Захист», і представництво має від кожного району. Тобто команда кожного району представлена в більшій чи меншій мірі. Загалом в цьому році 823 науково-дослідницькі роботи заявлено на конкурс, на другий етап конкурсу «Захисту». Тематика робіт дуже різноманітна. Все залежить від напрямку досліджень, особистих уподобань учня та настанов педагога. Робота присвячена творчості Олександра Кондратєва. Це письменник російський, але він 20 років прожив на Рівненщині, і ми розробили словник демонологічних образів цього роману. Це була робота з літературознавства, у якій я розглядала Марусю Чурай, українську поетесу, співачку, композиторку козацьких часів, як історичну особу і як образ в літературі. Це був, зокрема, твір Ліни Костенко. А в цьому році я трохи змінила тематику. Це робота «Концепт міста» у романі Олександра Ірванця «Рівне ровна стіна». Це тема присвячена урбаністичній літературі, тобто урбаністика українська. І, зокрема, як приклад, як детально розглянутий, це твір «Рівне ровна стіна» Олександра Ірванця. Як зізнаються дівчата, при виборі теми вони керувалися різними причинами. Проте єдиною їх спільною рисою є позитивний вплив. Актуальність полягає у тому, що цей письменник досить довго, цілих 20 років вже на Рівненщині, але ніхто ні сном, ні духом про нього, тому і якось хочемо дізнаватися більше про митців, які творили на нашій батьківщині. Я сумнівалася між тим, чи продовжити свою тему, чи вибрати щось нове, і це практично мене зустріч з Олександром Ірванцем, така тепла атмосфера, розмова, скажімо, це мене дуже надихнуло. Він мені, певні якісь ідеї, можливо, надав для того, щоб використати їх у своїй роботі. Цілком очевидно, що кожен у цій аудиторії мріє про перемогу. Тож на журі конкурсу покладено особливу відповідальність, адже обрати кращих з кращих справа нелегка. Проте критерії оцінювання для усіх однакові. Критерії – це комплекс критеріїв, зокрема, це базова підготовка учня, далі це рівень виконання роботи, а тут уже може бути задіяний рівень кваліфікаційний керівника. І крім цього, ще грає роль, безперечно, захист. І окрім названих факторів, ми ще враховуємо вміння вести дискусію, толерантність, доброзичливість, глибину поставлених запитань під час дискусії учнями. І тому комплекс якраз оцих от завдань, які стоять перед учнем, дозволяє вибрати кращого. Тих, кому посміхнеться фортуна, чекає особливе завдання. Адже тоді честь Малої академії наук та й нашої області взагалом переможці будуть відстоювати у столиці. І якщо й тоді удача буде на їхньому боці, двері у вищій столиці відкрито. Тому що переможцям ідуть бонусні бали у вищих навчальних закладах престолі. Їх будуть відбирати. Так приблизно, як найкращих футболістів сватають найкращі футбольні команди, так само і цих діток будуть сьогодні між собою конкурувати вищі навчальні заклади, щоб їх забрати до себе. Я знайомий безпосередньо з тими, хто займали призові місця на рівні Києва, які достойно готували ці роботи, і вони сьогодні себе реалізовують, вони сьогодні успішно навчаються, вони сьогодні мають гарні пропозиції. Вони, по-перше, їх мали тоді, коли в них була вступна кампанія, вони мали запрошення у всі вищі навчальні заклади. Так що сьогоднішні переможці, вони також, їм двері відкриті в першу чергу у всі вищі навчальні заклади. Їх будуть відбирати. Так приблизно, як найкращих футболістів сватають найкращі футбольні команди, так само і цих діток будуть сьогодні між собою конкурувати вищі навчальні заклади, щоб їх забрати до себе. Звісно, дослідницька робота заслуговує на неабияку похвалу. А незнання шкільної програми – на прочуханку. Як ви вже, напевно, здогадалися, далі на вас чекає традиційна підбірка запитань та відповідей, які покажуть, хто на що здатний. Вчитися чи не вчитися – ось у чому питання. Звісно, для представників учительської громади таке запитання виявиться риторичним. Однак для учнівської молоді воно є досить актуальним. Де знайти відповідь – дуже просто. Правильний вибір підкаже несподівана перевірка знань. В
Верблюдів за правом можна вважати королями пустелі, адже вони поширені в багатьох областях Азії та Африки. Проте мало хто знає, що візитна картка верблюда, а саме його горб, складається зовсім не з води, як прийнято вважати, а з жиру. Саме ці жирові запаси й допомагають тварині переносити тривалу відсутність їжі чи мандрівку пустелями. А що ж думають наші співрозмовники? Ну, він, походу, запасає поживні речовини в ньому. Щоб там воду, ну, в них там вода. Він зберігає, ну, в ньому, це допомагає йому зігрітися, напевно. Ой, я навіть не знаю. Горб. А якщо я не помиляюся по біології, то там в ньому зберігається вода, щоб рідина якась, бо він ж пустелі. Чого верблюда горб? Тому що в нього там якісь жирові клітинки, які зберігають воду. Щоб, може, пасажирів, там, як він возить, щоб вони всі не злітали, там за один, за другий горб держиться. Ну, таке щось. Ну, не знаю. Без поняття. Для запасу води. Красота! Що вони там воду хранили? Для хранення своєї води. Хто-хто, а ця особистість відома, напевно, кожному школяреві. Твоя бабця – гаряченька штучка. Це Тарас Шевченко, великий український поет. Той, що написав «Як тебе не любити, мій Кременчук»? Це Тарас Шевченко, український поет, письменник, художник та громадський діяч. А чи знали ви, що саме ці особистості поставили найбільшу кількість пам'ятників у світі? Всього 1100. Вони розташовані у Латинській та Південній Америці, США, Азії та інших державах. Та чи усім відомо, кому поставлено найбільшу кількість пам'ятників? Я не знаю. У світі? Не знаю. Богдану Хмельницькому. Взагалі? Шевченку, мабуть. Я не знаю. Шевченку, Франко, там вони якось так. Ну, якийсь поет, може, діяч культурний. Я не знаю. Можливо, Шевченку. Так, да, може Шевченко. Я навіть не знаю, якісь письменники, напевно. Ялпуг – це найбільше природне озеро в Україні. Воно розташоване в Одеській області та простягається на 39 кілометрів у довжину. А ще у його водних глибинах мешкає до 40 видів риб. На жаль, не кожен із наших співрозмовників здогадався, яке ж найбільше озеро в Україні. України? Може, ти знаєш, бо я не знаю. Чесне слово, не знаю. Світись? Озеро – це Мертве море. України. А, це я щось не пам'ятаю. Світись, напевно. Десна. Чи Дніпро? Дніпро? Чи Десна? Щось з двох. Здається, Сасок. Найбільше озеро України. Ой, навіть не знаю, чесно кажучи. Мурахи – це не тільки небажані гості на пікніку, а й найрозвиненіші представники комах. Більше того, мозок однієї мурахи складає четверту частину її тіла. Аби люди мали такі ж пропорції, як ці комахи, тоді наші голови були б у 8 разів більшими. Отож, хто знає, у якої істоти найбільший мозок стосовно її тіла? Можна ще раз вопрос? Не скажу я цього. Собак. Може, в дельфіна? З її тілом найбільше... Ні, не знаю цього. Мабуть, слона. Так якось неприлічно. Мавпа, не мавпа, щось таке. Як вони називаються ці... Він похоже до людей, як вони мавпи, чи як вони там такі... В обезьяну, мабуть, так? Порцію. Не знаю. В комах якось, ні? А ви знаєте? Можливо, у мурахі?
На сьогодні все. Ми йдемо далі шукати для вас щось цікаве та корисне. А ви пишіть нам у соціальній мережі. Ми обов'язково переглянемо ваші коментарі та побажання. Тож, до зустрічі! У новій програмі «Teenage Простір». Бувайте!